счастье – это когда все то, что я хочу, то и появляется. Дайте нам номерок. Спасибо. Когда будильник не надо ставить на завтра. Тебе коронок. Много близких людей, с которыми ты можешь поговорить. И Мальдивы с морем. Вытягиваем ваши ручки вперед. Вот так, все-все-все. Закулы. Все складається добре, ніхто не вмирає, ось таке щастя. Я рада, що ми йому сказали «да» во всіх смислах цього слова. Я желаю вам добра, честности и любви. Дорогі друзі, найталановитіші діти України чекають на ваші перегляди. Підписуйтесь на YouTube-канал «Україна має талант». Вони чекають на вас. Ха-ха.